Привіт! Доброго ранку! У нас сьогодні крилатий в студії. Привіт! Да, привіт. А, так, ну, давай почнемо з твоєї творчості. Є такий момент. Згідно інформації, яка у нас є, головна місія твоєї творчості – довести дівчатам, що не всі мужики, ну, козли. Давай так. Да, верно. Як така місія народилася? Як ти до цього прийшов? Очень все просто. Я встретился с прекрасным человеком, который вдохновил меня, который подарил мне крылья в первую очередь, которые вы видите у меня на шее. Так, це ми до них потім повернемося. Да, а потом уже все эти крылья мы поняли, что будем дарить девчонкам. И самый интересный факт, когда у нас был первый концерт, мы думали, что мы только девчонкам дарим крылья, а мы еще будем дарить крылья, оказывается, и мальчикам, которые будут брать пример. И это, знаешь, как цепочка. Все будут дарить. Потому что сейчас в современной музыке что поют? Все. Ну, нехороші слова, да. А от як ти слышав, Маня, ти моя Маня. Так. Чому ти плачеш, малая? Ну, треба любити дівчинок. Ну, давай тоді під'їдемо ще з компрометуючих питань. Малая, це не фамільярність по відношенню до дівчат? Ну, слушай, це як би малая, маленькая моя дівчинка. Ну, це як би нежність більше, я б сказав би. Тобто тут важливу роль грає інтонація, так, з якою ти називаєш? Так, звісно. Що ти вкладаєш? Тобто можна сказати «малая», а можна «малая». Слушай, ну, я думаю, слушатель слушает, ну, видит емоцію, это же все чувствуется, когда слушаешь. Ну, слухай, ну, всі фанатки, да, тільки що зізнався, що ти зустрів ту свою малую. І вони так, знаєш, сіли і такі, блін, не встигла. Яке в тебе відношення? Розкажи мені трішечки про своїх саме фанаток. Тому що, ну, пісні, знаєш, вони такі, ну, зачаровують. І ти така думаєш, а може якась там пісня наступна буде там для мене? А тут опа, і вже ні. Що пишуть? Як реагують? Що пропонують? Напряму ще нікому нічого не заявляв. Ніхто не світив нічого. А фанатки, ну, мне кажется, у всех фанатки такие ревнивые, которые будут где-то что-то выискивать, тем они сейчас и занимаются, в принципе, да. Ну, давай и так, в сферу соцмереж пишут тебе что-то, не знаю, пропонуют, на побачення кличут? Ну, конечно, каждый день, всегда. Вот. Я выложил недавно историю, вот тоже песню выложил, которую типа посвящаю девочке, и они пишут сразу, а кому это, а что это, а где это, ну, вот такое, да. Так, ну давай тепер ще повернемося трішки від любові, так, до крил. Як з'явилися крила? Це символічно, наскільки ми знаємо. Дуже символічно, і саме головне, що ідея була та не моя. А я ж говорю, появився вдохновитель, який от прямо мені пальцем тикнув, що от ці крила повинні у тебе бути. Як звали? Дівчинку як звали? Сенсація в студії. Яніна. Яніна. Ага. О. Дуже прекрасне ім'я. Да. А хто вона? А що вона? А яка пісня їй присвячена? Маня присвячена їй. Манію ми написали вместе. Как бы вдохновили друг друга. І появиться скоро ще пісні. Так. Появиться цілий альбом, я скажу, навіть якщо постараться успіти. І как бы крилі, все воно как-то, от, знаєте, судьбою було призначено. І крилі наші. А ти не боїшся проблем з фанатками? От будуть за тобою слідкувати, біля будинку чекати, будуть, якщо, не дай Боже, дізнаються про Яніну, про її соціальні мережі, там у неї почнеться хейт. Ой, та ні, та чого боятися? Я буду з ними обніматися. Розумієш, просто не всіх, не кожну фанатку можна обіймати. Я розумію. Ну, як-то буду викручуватися. Ну, а що робити? Як ти загалом ставишся до хейту? Дуже позитивно. Я вважаю, що хейт, Это мотивация, в первую очередь, потому что, ну, критика... Есть же критика хорошая, которую ты анализируешь и делаешь, а есть плохая. Ну, обычно на плохую, которая, ну, там, пишут какие-то там нецензурные слова, то обычно я не обращаю внимания, даже не блокирую просто. Ну, прикольно, ну, я никогда не обращал внимания. Если ты будешь обращать внимание, то у тебя ничего не получится, и ты уже через 10 дней закончишь свое творчество, какое бы ни было, там, музыка, блогерство, там... Танці, все що угодно. Везде є хейтери. Я сподіваюся, у вас теж є хейтери. Я запрошую кожного дня. Ми любимо наших хейтерів. Так. Хотіла запитати про твої пісні. Дивись, в основному вони про любов, правильно? Так, звісно. Ще якийсь меседж у них є, можливо, буде. Якийсь там, не знаю, соціальний, мотивуючий. Досить багато зараз співаків, знаєш, пишуть якісь такі просто мотиваційні пісні з текстами «Вас все буде супер», «Давайте будемо щасливими», «Вас все вийде» і так далі. Ну, я не хочу говорити, що не буде, але я хочу прям іменно тримати от
на любовь. От що зв'язано з любов'ю, з відносинами, от мальчики, дівчатки, от це все. Ой, тоді фанатів да. буде так багато. Да. Так, причому різного віку. Тому що якщо так от з одної полки на вторую, то можна. До речі, ти знаєш вік своїх фанів? Да, это, кстати, очень интересный вопрос. Это может быть как и 6+, и может быть 30+. Тут как могут подойти и узнать на кассе, допустим, там тот же самый кассир, может девочка подойти, прям маленькая-маленькая. Кстати, когда маленькая-маленькая подходит, очень... они, кстати, когда подходят фоткаться, вот я приезжал в свой родной город маленький, там подходили маленькие дети, и они их трусятся руки, и у меня начинаются труситься руки, я переживаю вместе с ними. Ну, как я чувствительный, чувствую их эмоции вместе, да. Знаешь, мне кажется, мы сейчас стаем свидетелями сенсаційної появи на арене еще одного вовка, у якого будет целая армия вовчиц. 6+. 6+, и поехали. Ну да. Дивись, зараз модно хайпувати. Разом із зірками, так, ну, які вже відомі, так? Скажи мені, ти колись сказав, що з Моргенштерном ти поговорив по-чоловічому, тому що ти не сприймаєш тих текстів, які в нього в піснях. Ну, звісно. А це хайп? Чи все ж таки це твоя свідома така міцна позиція? Ну, як я ізначально сказав, що зараз всі сучасні пісні поються про те саме. И, конечно, бы я хотел бы поговорить, и даже не то, что поговорить, а донести людям, что это нехорошо то, что поет Моргенштерн, и все, которые равняются на Моргенштерне, потому что, ну, девочки, возможно, не осознают, что они такие плохие, как поются в песнях, так. Но им как будто это навязывают. А я хочу сделать такую контратаку в своей музыке, понимаешь? И сделать, что вы не такие, вы хорошие, и вот настроить этот баланс, понимаешь? Окей, якщо не Моргенштерн, так, тобто це антипод, на кого ти, можливо, рівняєшся? Хто твоє кумири? Мені подобається, що робить Джоні. Мені подобається робити, що Хамлінова, якщо ви знаєте цих пісов, це... Звичайно. Вони поють практично те, що я, але ну, це прям дуже. Да. З українських, можливо, співаків хтось? Винник. Співачок. Винник? Ну, это про любов, но это для моей мамы про любов. Так. Так, да. Виктор Павлик, Зібров. Іво Бобл є, до речі. Михайло Поплавський нові пісні випустив. Це щось не заходить. Так, давай повернемося також знову ж таки до Моргенштерна. От дивись, артист, він відчуває себе реалізованим тоді, коли в нього повні зали, коли його пізнають завжди і, ну, м'яко кажучи, отакі гонорари. Ти сказав, що ти не хочеш такої слави, як у Моргенштерна, не хочеш того успіху. До якої слави йдеш ти? Яка твоя слава? Щоб мене услышали все, понимаєш? Щоб зараз, я же говорю, в сучасній музиці зараз бардак. Ну, я зараз говорю це серйозно. І ми от постійно кожен день аналізуємо. Просто хочется, чтобы максимальное количество людей услышало, потому что есть, которые с Моргенштерном, а есть, которые не с Моргенштерном. И вот все те люди, которые не с Моргенштерном, были со мной, чтобы услышали больше, больше, больше. И все те люди, которые с Моргенштерном, которые подумали, допустим, девочка, а действительно, я что, такая плохая, почему я там такая? Я хочу быть манией, там, допустим, знаешь, хочу быть маленькой, знаешь, хорошей, и чтобы... Максимальне кількість аудиторії, ну, щоб дівчатки чувствували себе дівчатками, от одним словом. Давай тепер в історичний екскурс повернемося. Коли в твоєму житті ось сформувалася така чітка позиція, що я захищаю дівчат, жінок? Це дуже круто. З самого дитинства, з самого садика. От якщо б у мене зараз була пленка з садика, подивилися б. Там я прям, як ми, типу, рассказывают, что вот он маленький, защищает девочек, постоянно открывает. Я такой там в 5 лет, в 6 лет открываю девочкам двери, всех защищаю. Постоянно на меня мама ссорилась, что я там дрался, потому что защищал там стульчик, кто-то отобрал, я всегда защищал девочек. И также в школе, так же самое и в колледже, и по сей день. Тобто ты завжди выступал? Это да, это как-то, я не знаю, я бы сказал, что это с рождения прям. Я не знаю, с чем это связано, но прям... Хочется мне защищать девочек, хобби у меня такое, знаешь, нравится мне очень сильно. Не люблю, когда обижают, и поэтому вот я посчитал нужным, что вот классно совмещить свое творчество с этим и направить это на большое количество людей. Я думаю, что, знаешь, ну, кожен такий хлопець подобається дівчині. Я думаю, що в тебе було дівчат, ну, ну завжди... багато ти нічого не сказати, ну, правда, ну, правда. Так? Наверное, посмотрим. Ну, давай, розказуй, що очікувати найближчим часом від тебе. Можливо, якісь будуть концерти, пісні, кліпи?
Само собой, хотим за полтора месяца сделать полностью альбом. Это полтора месяца, это очень мало. И сейчас будем каждый день 24/7 делать музыку. Ну и, соответственно, блогерство все то же самое, чем я занимался ранее. Так, і що зараз найближчого очікувати? Ти казав, нові пісні будуть. Привідкриєш завісу таємниці? Виходить скоро пісня «Сльозки». Так. Ну, це прям... Ми зустрілися зі всіми блогерами і записали пісню «Сльозки», яка прямо от скоро-скоро вийде. Послухайте теж. Там про любов, про відношення. Дуже хороша пісенька. Так. Були ще якісь, можливо, в тебе ідеї, не знаю, в майбутньому знятися в якомусь серіалі, фільмі, можливо, зрежисувати якийсь фільм? От в плані творчості, окрім музики. Не думав? Ну, в плані творчості. І, возможно, где-то прольотом були знятися в серіалі, але ти одразу розумієш, що твоє, а що не твоє. Ну, от музику от я одразу полюбив. Ну, давай так, кліпи. Хто тобі режисує? Кліпи? Ми вместе. З Яніною. Ну, от, власне, якщо в тебе є своє бачення, там, ти знаєш, яким має бути кліп, да? Досить часто в артистів прокидається оця режисерська жилка, і вони такі, так, хочу фільм зняти. Да, і що? Ну, можливо, в тебе, можливо, не знаю, через фільм, роки 2-3-5? Ну, не знаю, возможно, через 2-3 года посмотрим сейчас, ну, к фільмам что-то мене не тянет. От, кліпи, от ми робимо, кліпи нравятся, фільми, ну, это чуть-чуть, мне кажется, другое совсем. Так. Все ж таки, знаєш, хвилює мене Яніна. Ми як журналісти просто не можемо обійти увагою це. Давай з іншої сторони підійдемо. З другої. Так, на твій погляд, яким повинен бути чоловік? Чоловік? Аби жінка була щаслива поряд з ним. І він такий, ну, таким як я. Зараз я скажу. В первую очередь, мужчина должен быть мужчиной. Так. Это самое главное качество. Ценить, ну не хочу я банальные вещи говорить, защитником должен так. быть. Мы возвращаемся и начинаем с того, что он должен быть защитником. Чтобы женщина чувствовала себя женщиной. Должен уважать, ценить и защищать. И все. Ну, так. Это коли, такие... На твій погляд, коли чоловік розуміє, що жінка поряд з ним щаслива? Чувствует это. Ну, я не знаю, у меня как... Я как-то очень чувствительный человек, и он должен это чувствовать, видеть. Все. Ничего такого сверхъестественного. Просто... Коли ты разумеешь, что Янина с тобой счастлива? Чувствую. Чувствую, вижу. Ну, мы как одно целое. Мы творим, не видим никаких преград. И, ну, улыбаемся 24/7. И это чувствуется вот, энергетически. Она ревнует? Кому? К фанаткам? Ну, не думаю. Можливо, не показує. Можливо, так. Кстати. Ну, кожна жінка ревнує. Ну, давайте час. Як варіант? Кожна жінка, кожна. Ти мені трішки шаблони, знаєш, руйнуєш. Вона може мовчати, знаєш, але така... Але ж нашу мовчати. Ми зараз узнали правду. Ну, знаєш, якщо там не щось глобальне, але така, до нього увага. А ну, йди сюди. А ну, думав додому, що ти став. Герой. Так. Це було добре. Так, давай тоді ще хочеться дізнатися від тебе, знаєш, такі найголовніші інсайти от зараз на всю Україну в ранковому шоу, щоб ти сказав, що б ти побажав чоловікам, аби зробити жінок щасливими. На що звертати увагу? Цініть дівчаток і даріть цвіти без поводу. Це саме головне, тому що скоро у мене вийде теж пісня «Цвіти без поводу». Так. Да. Це прекрасно, насправді, да. Треба. Ти коли своїй дружині останній раз дарував? Тому що, знаєш, на 8... Винен. Ага. На 8 марта, знаєш, це як по шаблону. На 8 марта я должен пойти в магазин і купити цвіти. І все ждуть жінки цвіти. Он мені зараз принесе цвіти. А коли вона просто там сидить, там, мечтає і думає, ну, він зараз прийде, там, ляже на кровать, буде що, грати танки, там, я не знаю, а він приходить з цвітами без поводу. І потім лягає. Вона теряється. А, знаю. Точно. Ні, дивись, насправді, якщо продовжувати тему квітів, я, так, я не можу, ну, не дарую квіти, тому що я просто про це забуваю, але я готую вечерю. Хочеш, я тобі буду нагадувати, щоранку. Ну, так, подарую квіти.
Або будеш вмикати нову пісню, і такий зраночку. А, так, точно, квіт. Правильно. Не діло все в цвітах. Також можна і просто без повода приготувати утром ужин. Ну, це як би... Утром приготувати ужин. Вечерю, так. Ні, я... Добрий ранок. Утром, кстати, я вже не готовлю. Так, це було... Утром я не готовлю ужин. Ну що, ми тобі дуже дякуємо, що ти розпочав ранок у нашій компанії. Спасибо вам большое. Успіхів тобі. Спасибо. І будемо чекати нової творчості твоєї. Для вас, шановні, робимо цей матеріал іноді провокуючий, інтригуючий та навіть пікантний. Обов'язково підпишіться на наш ютуб-канал «Правда тут медіа», аби не пропустити далі. Ну і, звичайно, не забувайте тицяти на той дзвіночок, аби не пропустити нового відео. І, звичайно ж, коментуйте. Усі коментарі ми читаємо, і хороші, і погані. В будь-якому випадку нам приємно, що ви з нами слідкуєте. We'll be right back.